Є автором закону, який, на жаль, поки що не винесений до повістки дня Верховної Ради, але я обіцяю, що я зроблю все, щоб це було наступного тижня. Це закон про введення кримінальної відповідальності для тих осіб, які за гроші фінансують проплачені мітинги. Цим законом я передбачаю, що за те, що хтось Курченка, Іванющенка, там, Іванов, Петров, Сидоров, хто завгодно, захоче підкуповувати людей для того, щоб создати картинку по телебаченню, якийсь протест за або проти, то за це повинна бути кримінальна відповідальність, така ж сама, як за підкуп виборців.